На землян 21 вересня чекає кінець світла. Не останній день цивілізації чи сонячного випромінювання. Просто через відсутність електрики з ладу вийдуть всі телекомунікації, енергосистеми, побутові прилади і транспорт. І оскільки життям на планеті сьогодні управляють всюдисущі вольти, можна вважати, що 21 вересня 2012-го воно зупиниться. Такий колапс спричинить надпотужне збурення на Сонці. Десятки інформаційних джерел, посилаючись на НАСА, повідомляють, спалах буде такої сили, що земляни побачать його неозброєним оком. Північне сяйво на небі серед білого дня стане провісником зникнення світла на всій планеті. Щоправда, на офіційному сайті Американського космічного агентства про подібні катаклізми ані пари з вуст. Та й вінничани вважають, людство житиме ще довго і щасливо. А пророцтва щодо кінця світу називають піар-ходом товаровиробників та страхами забобонних земляків. 2012 год, какой там октября, 21 или ноября, да, на нас падает комета, все умирают, апокалипсис, зомби-апокалипсис, люди становятся зомбаками, появляются выжившие, они, короче, ныкаются там по магицентру, в горисполкоме. Находят кучу оружия, начинают палить зомби. Да, да, отстреливают это все, это во время все горит, короче, смерть, разрушение, ну потом проходит 100 лет и человечество возрождает. И все отлично. Вот. А что же вы такие веселые на бородоге? Ну, зомби интересно пострелять. Да. Ну, то есть ми плануємо залишатися в живих? Ні, не вірю. А я уявляю, якщо буде, то хай буде швидко і безболісно. А так, знаєте, одна хвилинка і все. А взагалі не вірю. Вже я багато разів казала, що буде кінець світу, ну не було ще поки. Може, і ми переживемо. Головне, коли він буде. А так буде, звісно, і мене він не касається, скоріше всього. А знаєте, є анекдот, що на лекції читает и говорит, через 5 миллиардов лет Солнце погибнет. Кто-то говорит, через сколько, через сколько? Да через 5 миллиардов. Боже, а меня послушаешь через 5 миллионов.